Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Нашу сьогоднішню передачу ми вирішили присвятити місцям для захоронення тварин, а точніше їхній відсутності, принаймні офіційно відведених. Кладовище для котиків і собак – необхідність чи примха власників тварин? Зі справжніми пам'ятниками, огорожами, штучними квітами та навіть хрестами. Так виглядають могили домашніх улюбленців, які хаотично з'являються у різних куточках Хмельницького. Несанкціоновані цвинтарі для тварин є як на виїздах з обласного центру, так і в найбільших парках та мікрорайонах. Люди невдоволені. Одні скаржаться, що моторошно проходити поблизу імпровізованих надгробків. Інші, що потрібно ламати голову, де знайти місце для останнього прихистку кудлатого друга. Але і перші, і другі впевнені, у Хмельницькому необхідно створити санкціоноване кладовище для тварин. Тварини, наші друзі, ті люди, які їх люблять, вони їх пам'ятають. Тому було б доречно, щоб було таке місце, де б можна було поховати тваринку. Це було б тактовно, скажімо так. Потрібно якесь місце для того, щоб люди захоронювали тварин. Тому що в нас, я це розумію, там в парку така люди захоронили, але це ж громадське місце, так не має бути. І думаю, що влада би мала подбати про те, що виділити все-таки якусь частину землі для того, щоб там хоронили тварин своїх улюбленців. Хоронив, як положено, в землі. А де саме ховали? На железній дорозі там, в посадці. А чому там? А де? Більше не знаю, де. А взагалі як? Там я рядом живу, там мені було удобніше. Як вважаєте, в Хмельницькому потрібно кладовище для домашніх тварин? Звісно, обов'язково. Чому? Тому що негде хранити, їх. А так було б кладбище, нормально заїз, похоронив. Це ж член сім'ї. Це перенести дуже, дуже тяжко. У нас був попугай, то він як вже і навчився говорити. То як його не стало, то так жалко було, що пережити дуже тяжко. Що робили, коли от він помер? Як ховали? Куди його дівали? Як розказати, де ми дівали? Була зима така люта, то взяли його. Завернули, і чоловік в кульочок, і на дерево таке було двойне, і туди аж його, бо куди його, на дерево положили. Як вважаєте, в Хмельницькому потрібно кладовище для тварин чи ні? Чогось є в цьому потреба в Хмельницькому? Я що знаю, навірно потрібно, щоб люди не хоронили, куди хто задумає. Це зовсім не добре. Ви знаєте, є таке кладовище, я не знаю, чи воно офіційне, є в парку імені Чекмана. Воно є. Я бачила, там є був заховані, і для них хрестики поставлені для тварин. Видно, хоч її там ховають. А де планується встановлення? Ніде поки не планується, просто взагалі, чи є в цьому необхідність, це, чи немає? Це, безусловно, є. Тому що просто на смітник викидати тварин або десь закопувати, вони також члени сім'ї і мають десь гідно якесь має бути поховання, так як людина, так і тварина. А от в парку воно з дитиною гуляєш, і тут похоронена там собачка чи котик, теж якось воно жутко. Парк, звичайно, недоречний для кладовища, яке б воно не було. Але якби була якась ділянка, де люди могли б ховати тварин, то, напевно, це було б краще. Отже, були б враховані інтереси і одних, і інших. Животні довго не живуть. 10, 12, 15, у кого-то может 17 больше, но в общем-то 9 до 10 лет и умирают. Хозяин ее растил с маленького, нянчил, любил, лечил, а потом приходит время, когда животным надо расставаться и куда? Куда деть? В помойку, в мусорку, в выгребную яму. Кто позволит себе, нормальный человек, такое сделать? Конечно, будет хоронить. Где? Будет искать какое-то укромное место. Где в городе найти укромное место? Где? Где-то посадка, если есть, где-то клумба есть, где-то, там, где земля открытая, где можно покопаться и ее похоронить. Но глубоко ж похоронить тоже нельзя.
Значит, выбрал какую-то ямку такую, чтобы можно было животное положить, засыпали его и все. Хорошо, что какое-нибудь другое животное не разроет это все дело, не выкопает, не вытащит. Одно дело по старости, а есть по болезни, животное умирает. И мало что чего там у этого животного есть, значит, надо захоронить его так, как надо, как положено. Я вот по железке гуляю со своей собакой, то бывает так, утром встану и уже вижу рыхлая земля. Уже кто-то там поковырялся, похоронил. И такого много. И, а гулять негде, гуляем там и гуляем между вот этого всего. Животное слышит, чует это все дело, даже не подходит. Не дело, не порядок, нет, такого не должно быть. Захисники тварин найбільше потерпають через відсутність у Хмельницькому санкціонованого місця для поховання чотирилапих. У них десятки підопічних. В притулку багато тварин, деякі помирають від старості, деякі хворіють, деяких підбираємо збитих машиною. І так само, якщо вона не виживає, то потрібно якесь місце для захоронення. Взагалі ця проблема відсутності кладовища, вона має якби дві частини, два аспекти. Це моральні аспекти, то про що я вже почала говорити, да? Те, що в принципі по християнським звичаям, взагалі по людським моральним якимось якостям викинути тіло тварини будь-якої живої істоти, яка померла, викинути у смітник, це якби ну, якесь навіть кощунственно. А з другої сторони, це у всіх європейських країнах ця проблема вирішується яким чином? Є кладовище для захоронення тварин. Це може бути або захоронення тварин, або кремація тварин. Однак господарі можуть заплатити певну суму коштів і, скажімо так, мати місце, на якому похована їхня улюблена тваринка. А друга частина – це те, що є дуже багато хвороб, які передаються як людині, так і тварині. І от такі от хаотичні захоронення тварин, ми ж не знаємо, від чого померла та чи інша тваринка, є ряд хвороб, які є спільними для людини і тварини. І от, щоб не було розповсюдження цих явищ, поширення цих явищ, такі захоронення, їх в хаотичному такому порядку бути не повинно. Тобто повинно бути чітке місце для захоронення тварин. Досвід із захоронення домашніх улюбленців захисники тварин пропонують перейняти в європейських країн. Міська влада повинна організувати кладовище для тварин, не просто дати ділянку ж там хороніть один на другому, на третьому. Це має бути якось цивілізовано. Для цього, я думаю, що нашій міській владі потрібно звернутися за досвідом от в інші країни розвинуті, подивитися, як там це робиться. Тому що у нас є зараз декілька таких стихійних місць захоронення, є такі більш-менш навіть гарні місця захоронення, де є навіть надгробки для тварин з фотографіями. Ну, тобто один господар хоче тихенько похоронити собаку, другий хоче поставити гарний метровий надгробок, це право кожного. Просто це має бути якась чітко визначена ділянка. Взагалі-то кожен день стикаємося з цією проблемою, тому що де ховати тварин, то і боїшся, і люди дивляться косо, тому що от ідеш з лопатою десь посеред білого дня, треба ховати вночі. А це дуже часто буває. Ми шукаємо якісь пустирі, які закинуті такі ділянки за гаражними масивами, де не ходять діти, де не ходять люди, де немає якихось, звісно ж, майданчиків дитячих і так далі. Але я знаю, що люди хоронять в лісі, люди хоронять в закинутих таких місцях парку. От, і кожен день, звичайно, переживаєш, раптом на тому місці буде будуватися якийсь будинок, і, скажімо, той улюбленець кажеться на вулиці. В управлінні житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради переконані, що у місті є набагато важливіші проблеми, ніж створення кладовища для домашніх тварин. Ну, насправді, набагато більша проблема нас чекає через 2 роки, що у місті Хмельницькому вже людей немає де хоронити. Кладовища частину закриті, частину закриються через півроку, через рік, а частину через 2 роки. І зараз Хмельницька міська рада в особі управління ЖКГ і в особі департаменту архітектури активно займається тим, щоб викупити якісь земельні ділянки у приватника або у Хмельницького району і приєднати до міста. Питання з похованням тварин, воно якось ніколи на перший план не виходило. Ніколи тим влада не займалася. Зараз останнім часом я бачу, активісти час від часу піднімаються в соцмережах. Мабуть, це питання треба взяти, вивчати, що з тим робити, якісь місця для поховання навряд чи ми зможемо виділити. Можливо, то будуть якісь крематорії, треба вивчати. Скажіть, будь ласка, куди ж все ж таки ось хмельничанам ховати тих тварин, які ось у них були, які вже якби померли? Та я звідки знаю.
Не знаю я, ну де їх ховати, я звідки знаю. Немає місць, не визначено. А де раніше ховали? Я працюю в управлінні півроку. Де ховали на останніх 10 років, 20 років? Ну, мешканці, коли заводять тварину, мабуть, зазвичай, то вже третя тварина, четверта. Куди вони ховали першу тварину? Я не знаю. Якщо ви мене спитаєте через 2 роки, куди хоронити людей, і ми не будемо знати відповіді, то буде зле. Ми ту проблему зараз бачимо, і ми ту проблему вирішуємо. Куди вирішувати, куди хоронити тварин, то я не знаю. Основною перепоною на шляху до створення кладовища для домашніх улюбленців головний комунальник Хмельницького вважає відсутність вільних земель у місті. В місті Хмельницькому практично взагалі немає вільних земель. Взагалі. Місто Хмельницьке за останніх років 20 активно настільки забудувалося і землі настільки активно освоювалися, що земель вже немає навіть під забудову. Тому говорити про те, що прийде якийсь чарівник і начарує десь у місті 2 гектари, щоб хоронити улюбленців, та не начарує. Тому що немає чарівників при владі. Є звичайні люди, які живуть в тій системі координат, в якій вона склалася. Я не знаю, куди їх хоронити. То, що є якісь несанкціоновані, там в парках вони собі хоронять, то, мабуть, неправильно. Парк є парк. Якщо вони хочуть заховати тіло тварини, нехай викопають собі ямку, заховають і все. Ніяких надгробків, ніяких кладовищів в парках не повинно бути, їх не буде. Але вони там є. Що з ними робити? Будуть зносити комунальники, зачищати, то їхня робота. Це будівельне сміття, по суті. У Хмельницькій міській раді розповідають, що кілька років тому на сесію виносилось питання про створення кладовища для тварин, однак депутати його не підтримали. А ось звернень від містян про виділення місця під свинтер для котиків і собак вже давно не надходило. Але раз мешканці міста зараз піднімають це питання, і, мабуть, раз вже це питання висвітлюється на телеканалі «Поділля Центр», мабуть, більше до вас мешканці звертаються до вас. Тому ну, раз ця проблема дійсно існує, і, на жаль, таких ну, земель вільних ну, немає, але ми будемо шукати варіант, щоб все-таки це питання вирішити в місті, і ми будемо інформувати населення міста, що це, де це кладовище для захоронення тварин домашніх буде. Ну, раз є проблема, ми її будемо вирішувати. Сподіваюсь, влада почує хмельничан і нарешті виділить у Хмельницькому місце для захоронення домашніх тварин. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та я, автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!